Щойно в області почали практикувати віялові відключення світла, мешканці одного з ОСББ Дніпра почали формувати набори виживання. Їх залишають у ліфтах на випадок аварійних відключень електрики. А ще жителі виготовляють окопні свічки для захисників. Про волонтерський тил – далі в сюжеті. У ліфтах одного з ОСББ Дніпра почали з'являтися набори виживання. Після масованих російських атак по українським енергооб'єктам у Дніпрі вимушено вимикають світло. Під час віялових відключень жителі ризикують опинитися в пастці, а скринька з необхідними речами допоможе перечекати темряву. А що тут є? Печиво. Стаканчик. Є вода. Є серветки вологі. І також у нас є маска, перчатки, і я поклала каптопрес і курвалтап, якщо чи тиск підвищиться, чи може сердечні якісь будуть проблеми. Така ініціатива прищеплює відчуття колективної відповідальності, переконані мешканці. Але краще, аби ці пакунки не згодилися. З іншої сторони, це додає трошки більше безпеки в тому, що ти йдеш в ліфті, оскільки в деяких може виникати клаустрофобія, для того, щоб не було панічних атак, для того, щоб співвласники могли жити в комфорті. У ліфті – рятувальні скриньки, а в підвалі – окопні свічки. Мешканці багатоповерхівки і дорослі, і малеча виготовляють з воску парафіну та гофрокартону свічки для ЗСУ. Вона називається свічка, але по своїй природі вона пічка. Тобто її особливість в тому, що вона дуже швидко може обігріти, обсушити бліндаж. Ну і, звичайно, на ній можна скип'ятити воду, розігріти і навіть приготувати їжу. Свічки у баночках. Як найкраще підходять бляшанки з-під консервів. Перед наповненням картоном етикетки з банок знімають. Далі беремо рулон гофрокартону, скручуємо його уліточкою, рабликом. Дуже важливо правильний напрям обрати отворів. Вони повинні виглядати приблизно так. Це забезпечує циркуляцію кисню. За що цього свічка горить довго. Наприклад, така свічечка горить 3-4 години. Мешканці будинку працюють на декількох локаціях. Ба більше, мають свою плавильню. Її жителям подарував один з волонтерів. У плавильні можна одразу переплавлювати до півсотні літрів парафіну. Мешканці будинку передали на фронт уже кілька тисяч окопних свічок. Ніколь Савченко, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».